Вівторок, 1 жовтня, в ефірі новини на 11-му у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі у випуску говоритимемо про таке. День тих, завдяки кому настає наша завтра, в Україні відзначають День захисників і захисниць, як вшановували героїв у Дніпрі. Битва за Павлоград. Мерія Павлограда позивається до суду проти Інституту національної пам'яті. Чому категорично не хочуть бути Матвіївом? Позиваємось до суду на дії Інституту національної пам'яті. Повістки поштою, нові ліміти на карткові перекази та перші кешбеки за програмою «Зроблено в Україні». Які зміни чекають на нас у жовтні? З градів та важкої артилерії ворог гатив по Нікопольщині під ударом райцентр Покровська, Червоногригорівська та Марганицька громади. В останній Петрушчині три багатоповерхівки минулись без жертв. Росіяни атакували підстанцію на Запорізькій АЕС. Лінія живлення знеструмлена. Зараз електростанція на межі блекауту. Про це повідомили в Міненерго. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків удару. Шестеро загиблих, ще 12 отримали поранення. Зранку окупанти вгатили посеред містю Херсона. Під ударом опинився один із місцевих ринків. Потерпілих доставили до медзакладу. В тяжкому стані до лікарні доставлений 65-річний херсонець. Він дістав вибухову травму, поранення живота, грудної клітини і ноги. Ще у чотирьох жінок 69-го, 56-го років народження і 65-33 роки діагностували вибухові травми, контузії, уламкові поранення. Медики проводять зараз обстеження та надають їм допомогу. Станом на 17-ту у Запоріжжі одна людина загинула, понад 19 поранені. Серед травмованих – 12-річна дитина. Окупанти атакували кабами по житлових кварталах та об'єктах інфраструктури. Завдали щонайменше 6 ударів. Один із снарядів влучив просто у багатоповерхівку. Триває розбір завалів та ліквідація наслідків ударів. Знаєш? День тих, завдяки кому настає наше завтра. Дніпро долучився до всеукраїнської хвилини мовчання за полеглими воїнами. Сьогодні в Україні відзначають День захисників і захисниць. Це державне свято було започатковане президентським указом 14 жовтня 2014 року. За новим календарем його почали відзначати 1 жовтня. Як вшановували героїв у нашому місті, про це далі. Хвилиною мовчання дніпряни вшанували сьогодні полеглих захисників України. Пам'ятка за загиблими. Тих, кого не стало рядом з нами. Це трагедія, яку не виправити. Під час хвилини мовчання у середмісті зупинився транспорт та пішоходи, аби схилити голови за загиблими. Так Дніпро, як і всі інші великі міста, приєднався до всеукраїнської акції пам'яті бійців, які поклали життя за свою землю. Це друзі, знайомі, з якими ми росли, з якими цей мольфар лежить під жовто-блакитним прапором, який залишив двох дітей своїх, Гришанов Юрко, який також більше вже ніколи не вернеться, і мати сидить, оплакує його. Згадали полеглих воїнів і на Алеї Героїв. Віддати шану прийшли їхні побратими та пересічні громадяни. У День захисників і захисниць вже традиційно прийшов поминальний молебен за загиблими та покладання квітів до меморіалу. Олена – військовослужбовиця. 4 роки прослужила в 92-й окремій штурмовій бригаді. Декілька разів були ризики втратити життя. Пам'ятаю, останнє, це в мене таке найстрашніше було, це приліт російського «Іскандера» по нам. І ми просто дивом вижили, це дійсно диво. І от вже 2,5 роки з того моменту пройшло, а все одно живе в пам'яті. Олена пишається тим, що військова. Каже, в лавах ЗСУ чимало жінок, і кожна з них робить свій внесок, аби вигнати окупантів з української землі.
на посадах і командирів, і бойових машин, і підрозділів. І вони ні в чому не уступають чоловікам, тому дівчата – то сила. А «Укрпошта» до Дня захисників і захисниць випустила марку під покровом Богородиці. На ній зображені козак, військові та Діва Марія, яка є охоронницею тих, хто боронить нашу землю. 5 гривень з кожної марки йде на благодійній основі, які будуть закуплені для потреб армії, для потреб захисників. По потребі ми виділяємо кожного разу, і це благодійний внесок, який дає «Укрпошта» від покупки цієї марки. Марку можна придбати у кожному відділенні «Укрпошти» і таким чином приєднатись до благодійної справи та допомогти ЗСУ. Олена Петриченкова, Євген Шпак. Новини 11 каналу. Повістки поштою, нові обмеження на короткові перекази коштів, виплати безробітним стануть більше, а українці отримують перші кешбеки за програмою «Зроблено в Україні». Які зміни чекають на нас у жовтні, Вікторія Вахрушина розповість далі. Жовтень для українців буде багатим на зміни. Відтепер військовозобов'язані почнуть отримувати повістки «Укрпоштою». Насамперед, їх надішлють чоловікам, які оновили дані. Документ вважатиметься врученим, навіть якщо призовник відмовився від листа або його не було вдома. За неявку штраф 25,5 тисяч гривень. Водночас у «Резерв Плюс» з'явиться функція рекрутингу, де кожен охочий зможе ознайомитися з актуальними вакансіями в ЗСУ. Крім того, командування сухопутних військ підписало директиву про заборону мобілізації чоловіків до 25 років. Згідно з документом, призов чоловіків відтепер можливий лише за письмовою згодою. З 1 жовтня Нацбанк вводить також ліміт у 150 тисяч гривень на перекази коштів між картками. Обмеження діятимуть півроку лише на вхідні перекази за всіма рахунками клієнтів, відкритими в одному банку, на рахунки інших фізосіб. Під обмеження не потрапляють люди, чиї щомісячний дохід офіційно перевищує встановлене обмеження, а також волонтери. Не обмежуватимуться операції за реквізитами IBAN. З початку місяця зросте мінімальний розмір допомоги з безробіття. Про це повідомили у профільному комітеті Верховної Ради України. Нова сума виплат становитиме 3 тисячі гривень. Втім, стосуватиметься це лише тих, хто має щонайменше 7 місяців страхового стажу за останній рік, а також зареєстрованих переселенців. Для інших розмір допомоги з безробіття залишається 1,5 тисячі гривень. З жовтня зростуть виплати у деяких пенсіонерів, зокрема у тих людей, які мають право на надбавку за віком 70, 75 та 80 років. Також підвищення можуть отримати ті, у кого виплати не перевищують 10 тисяч гривень. З урахуванням цього українці у віці від 70 до 74 років отримують додатково плюс 300 гривень, від 75 до 79 років – 456 гривень, а з 80 років і старше – плюс 570 гривень. А ще цього місяця розпочнуться перші виплати національного кешбеку. Це частина програми «Зроблено в Україні». Максимальна сума накопичення – 3 тисячі гривень на місяць. Зняти готівку не вийде, однак нею можна оплатити комуналку, мобільний зв'язок, кіно, медпослуги і задонатити на допомогу ЗСУ. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини 11 каналу. Битва за Павлоград – скандал через перейменування. Міська рада Павлограда позивається до суду проти Інституту національної пам'яті. Виступають категорично проти зміни назви міста на Матвіїв. Чому, що каже мер, історики, як реагують місцеві та врешті, як коментує публічний конфлікт Інститут національної пам'яті? Далі наш репортаж. Павлоград і без варіантів. Скандал щодо перейменування прифронтового міста не вщухає, а навпаки набирає оберти за право не змінювати назву на Матвіїв. Міська рада тепер судитиметься. Позиваємось до суду на дії Інституту національної пам'яті. Справжню битву за Павлоград, точніше, за його назву, у суді розгортає міська влада. Очільник міста наполягає, перейменування Павлограда – це помилка Українського інституту національної пам'яті. Доводити це готовий у суді. Нема ніяких доказів того, що місто Павлоград названо нібито, як от кажуть, на честь якогось там наслідника престола. Нема цього підтвердження взагалі ніде і не було ніколи. Додає, категорично проти перейменування Павлограда на Матвіїв і жителі міста – аж 90%. Це офіційні результати опитування. Хочемо Павлоград, звісно. Хочемо Павлоград, звичайно. Ми місцеві, не вважаємо, що це пов'язано якось з Росією. Ми зв'язуємо з Петром і Павлом, зі святими. А ніяк не з Катериною? Та при чому тут Катерина, так. 250 років стоїть Павлоград, так що. Павлоград названо на честь сина російської імператриці Катерини ІІ.
Павла. Це одна з версій, чому місто і взялись перейменувати на Матвіїв. От тільки історики цей факт спростовують. Майже всі населені пункти Павлоградського району були названі в честь апостолів православної віри або взагалі в характері православної віри. Так, наприклад, Петропавлівка в честь святого Петра і Павла, село Дмитрівка в честь святого Дмитра. Запропонована назва Матвіїв на честь козака Матвія Хижняка, який нібито заснував місто, не підходить, кажуть у міськраді, адже Хижняк помер за 15 років до заснування Павлограда. Версію про те, що це був його син Петро Хижняковський, який вже служив Російській імперії, місцеві історики також відкидають. Заснуванням нашого краю він не займався. Він вже по факту, якщо казати йому, можливо, він виконував імперську політику по заселенню краю. Краєзнавці стоять на своєму. Місто було названо на честь святого Павла. Місцеві жителі, яких ми зустріли, так глибоко не копають російський слід, в назві не бачать, а виступають проти перейменування, бо просто звикли до назви Павлоград. Звичніше. Да, вже привикли просто. Так вже звикли. Павлоград і Павлоград. Сенс перероблювати назву. Щоб залишили, ми любимо свій город. Павлоград. Ми дуже любимо цей город, і ми привикли до його, і щоб він був Павлоградом. Матвіїв ніяк. Ні, ніяк. Нічого не треба. Апостола Петра. В честь його назвали місце, місто. Мені байдуже, як буде називатися місто, головне, щоб не було війни. А от в Українському інституті нацпам'яті, до якого і позивається міська рада, кажуть, рішення щодо перейменування Павлограда обґрунтоване і затверджене Верховною Радою. І зрештою, і на сайті цього ж самої міської ради аж до осені 23-го року висіла довідка про те, що місто назване на честь наслідника престолу Павла І в 18 столітті. Тому очевидно, що Павлоград був внесений Українським інститутом національної пам'яті до переліку міст, які містять російську імперську політику. Твердження місцевих істориків щодо некоректності варіанту Матвіїв коментують так. Місто розвинулось на основі хуторів Матвіївка та інших. Так? Тобто, і фактично для того, щоб не інститут запропонував зберегти ось цю історичну назву Матвіївка, але в редакції Матвіїв. Так? Тому ось така логіка інституту. Переглядати своє рішення в інституті нацпам'яті не планують, як не планує здаватись і міська влада. Позов вже направили до адміністративного суду столиці, який має вирішити, бути прифронтовому місту Матвіївом чи все ж залишатися Павлоградом. Марко Ручка, Євген Шпак, новини 11 каналу. Кинув гранату просто в односельчан. Поліцейські затримали чоловіка, який так вибухово вирішив регулювати конфлікт зі знайомими. Через детонацію боєприпасу двоє людей отримали осколкові поранення, а у зловмисника поліціянти виявили понад 200 патронів різного калібру, тротилові шашки та корпус гранати. Звідки у чоловіка такий арсенал, поліцейські лише з'ясовують. Наразі він під вартою, тривають слідчі дії. Збирав та передавав росіянам дані про місця дислокації побратимів та просування підрозділів і військової техніки. На Дніпропетровщині затримали військового зрадника. Головним завданням молодшого сержанта було відслідковувати розміщення F-16. Під час обшуку у нього вилучили речові докази. Наразі чоловік знаходиться під вартою без права внесення застави. Увірвався до будинку, поки там були люди. Правоохоронці затримали зловмисника, який пограбував двох дівчат. Поки панянки були налякані, грабіжник забрав гроші та телефон і втік. Знайшли його вже за декілька годин у Самарі, колишньому Новомосковську. Чоловіку загрожує до 10 років за ґратами. На Дніпропетровщині продовжують вирувати пожежі в екосистемі. Тільки за добу рятувальники ліквідували понад 6 десятків загорянь. Вогнем знищено майже 50 гектар територій. ДСНСники ліквідували 46 займань сухої рослинності, одне загоряння у лісі та 15 пожеж, де осередком стало сміття. Вчергове надзвичайники нагадують, за порушення пожежної безпеки передбачене адміністративне та навіть кримінальне покарання. We'll be right back.
Ледь не втратив руку, але врятував побратима. В одній з лікарень Дніпра прооперували військового із Сумщини. Його руку буквально по частинах збирали кілька бригад хірургів. Про порятунок героя – далі репортаж Олександри Максименко. Уже десь так краще. Да, краще вже краще. Даже побережу. Ну, кулак почти зжали з ним, да? Максиму 26, він старший сержант. Із дитинства мріяв вступити до лав ЗСУ. На початку повномасштабного вторгнення пішов до війська та став штурмовиком. Під час одного з завдань потрапив під ворожий обстріл та ледь не втратив руку. На цьому вже шляху, де ми йшли, вони почали нас обстрілювати артою. Моєму напарнику відірвало ногу під коліном. З-під ворожої засідки врятував і себе, і побратима. В той момент прильоту я теж впав на коліно, але все одно його не бросив, правою рукою підхватив, і ми далі вже побиті, вже сползали вже в укриття. Завдяки Максимові товариш вижив і чекає на протез у Вінницькій області. А от руку сержанта складали буквально по частинах. На руці більше 100 швів, все зшито по клаптикам, кілька переломів, які на перший погляд здаються, на жаль, критичними. Оперував бійця його тезка Максим. Каже, що найбільша складність була в тому, що поранення боєць отримав 4 місяці тому. І воно вже встигло неправильно зростись. Військовий переходив з однієї лікарні до іншої, і його чекала ампутація. 4 години операція була, 3,5 місяці з перелома, вже деякі кісточки консолідувались, ну, зросли. І нам потрібно було заново це зламати, заново вивести його, як природою задумано. І хірурги з цим впорались. 7 операцій та літри перелитої крові. Тепер же на Максима чекає реабілітація. Ще через тиждень ми знімемо шви і почнемо вже повноцінний курс реабілітації, тобто з відновленням рухів не тільки в пальцях. Після повного курсу захисник планує повернутися до військової частини. Поки що моя мрія, щоб закінчилася війна, як можна більше залишилось живих людей. Олександр Максименко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу. І на сам кінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі в день 23 градуси, вночі плюс 13. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе!